называешь? Меня зовут Павло Зелинский, мне 8 лет, я играю за команду Дюшеса 15. Будь ласка, проноси свою игру сьогодні та загалом твоєї команди, ви перемогли, які твої емоції? У мене дуже добрі емоції, тому що ми перемогли і мені дуже понравилась ігра. Взагалі, яка твоя улюблена команда, такі на твоєму, такі футбольні кумири на твоєму полі? У мене улюблена команда Манчестер Юнайтед і улюблений гравець Поль Погба. Ну, взагалі, які цілі ставить перед вами тренер? Він від нас хоче більше, щоб ми більше грали через контроль, щоб у нас результат був.